І от промисловий велетень Северодонецький Азот, який входить до азотного бізнесу груп ДФ, Дмитра Фірташа почав виробляти медичний кисень для хворих на ковід. На прохання луганських медиків лінії заводу було оперативно налаштовано для виробництва кисню медичної якості. Зараз завод здатний виготовляти 500 кубометрів кисню за годину. Це допоможе врятувати сотні людей. Медичний кисень підприємства сертифікований і занесений до реєстру лікарських препаратів. Обсяг продукції покриває потребу усіх медичних закладів Луганської області. Від початку пандемії використання медичного кисню тут зросло у 10 разів. І хоча за темпами розповсюдження інфекції Луганщина – одна з найменш заражених областей. Після відкриття лінії виробництва медичного кисню до Северодонецького Азоту вже почали надходити заявки з інших регіонів України. Уже обращаются многие. Вот Житомирская вчера прислала письмо и просят 150 баллонов в сутки. Только Житомирская область. Наполнительная станция в данный час позволяет нам заполнять 200 баллонов в сутки. Можем нарастить до 400 баллонов в сутки. Зараз мы робимо акцент саме на забезпечення всіх лікарень будь-якого рівня, першої ланки, другої ланки і третьої ланки, забезпечення киснем в різних взагалі його видах. Тобто це кисневі концентратори, це апарати штучної вентиляції легенів і це стаціонарна подача до кожного ліжка киснем.